червні 41-го року я разом зі своїми однолітками, ми кінчили 9 класів, от, поїхали в Полтаву на екскурсію, і там нас застала війна. І так сталося, що літом вже 43-го року я в складі 5-ї гвардейської армії воював за звільнення Полтави. От з Курської дуги 50 днів там воювали, проривали цього клятого фашиста. От. І не до, трошки не дійшов до Полтави, був поранений. Я тому тут, тому що мої два діди, Шкурпій Іван Степанович і Атаманенко Іван Савич, також приймали участь у Великій Вітчизняній війні і виборювали тоді ту свободу для тодішнього Радянського Союзу. Мої батьки являються також дітями післявоєнних років, які відбудовували цю державу. І для мене це свято є найважливішим. Як чоловік воєнний, армія може существувати тільки тоді, коли ми будемо вчитися дійсно мужеству і подвигу наших отців, наших офіцерів, наших воїнів, які служили і воювали до нас. Тільки преемственність воєнних поколінь, іменно з воєнної точки зору, дасть силу армії. Ну, що стосується просто традицій, чисто людських, завжди потрібно віддати должне пам'яті тим людям, які положили свою душу, серце, тіло. На маги, которые уже, к сожалению, не вернутся, потому что это символ, ну, действительно памяти всех воинов, которые воевали за независимость нашей Родины. Це портрет мого дідуся Зорко Григорія Паківича. Він був учасником Великої Вітчизняної війни, інвалід, отримав поранення. Після війни повернувся на батьківщину. Він жив у селі Маначилинка Шишацького району Полтавської області. Відбудовував все, що залишилось після війни в зруйнованому стані. Був дуже гарною людиною. Дуже беріг пам'ять про цю війну. І я вважаю, що ми також повинні берегти цю пам'ять. Це дуже важливо.